Всім привіт! Сьогодні зробимо блешню із дроту, сигналізатор клювання трясогузка і приманку грушка. Всім приємного перегляду! І так, знімемо ізоляцію з мідного дроту. Молотком розплескаємо. Торці також зробимо плоскі. Товщина пластини вийшла приблизно 1 мм. Частину наріжемо на відрізки поменше. Рівнесенько складемо пластинки разом і пропаяємо 100-ваттним паяльником. І також іншу частину з відрізками покоротше. Від листа металу 4 або 5 мм відріжемо два невеликих квадрата. Беремо дві спаяні пластини і ставимо хрест-навхрест. Далі дощечками по боках. І зажимаємо в лищатах. Газовим паяльником прогріємо металеву пластину. Поки припій не почне плавитись. Охолоджуємо. І перевіряємо результат. Все спаялося супер міцно. Далі обводимо по шаблону. Відріжемо зайве. Підправляємо напилком. Звердлимо отвори. Ставимо заготовку в матрицю. Зверху приставимо пуансон і пресуємо. Як зробити такий пуансон, можете подивитись в відео на каналі. Посилання буде в описі. Хоча можна зробити блешні і без нього. На каналі є багато різних способів. Ось така чудова блешня у нас вийшла. Чимось схожа на якогось жука. Якщо без червоного пір'я, то головень повинен клюнути аж бігом. А по окуню ця блешня вже вдало протестована. Для іншої приманки нам знадобиться шестигранник або кругляш. Відміряємо відрізки 1,4 см. Відріжемо.
Зробимо декілька штук на запас. Проток зачищаємо від ржавчини. Робимо отвори. Обезжиримо і ґрунтуємо. Красимо флюоресцентні кольори. За допомогою москітної сітки робимо якби імітацію луски. Лакуємо. Оснащаю таку приманку вперше двійником. Як показали тести на рибалці, це практично повністю виключає глухі зацепи. Також знадобиться червона шерстяна нитка і шерсть. Я роздобув шерсть єнота. Я Воробиш в своїх відео не раз говорив, що грушка у нього шерстю єнота дуже добре працює. Отже, монтуємо. Вага приманки 12 грам. Раніше ми робили приманку грушку із штуцера від камери. Це доволі просто і результативно по кльову. Тепер зробимо сигналізатор клювання для донної ловлі. Кругляш зробимо із корка, з-під вина. Наждачним папером обробляємо дрилі на високих обертах. Суперклеєм бронюємо. Красимо. І лакуємо. Далі знадобиться велосипедна спиця від велосипеду України довжиною 30 см, трубочка від цукерки Кей-попса довжиною 15 см і в діаметрі 4. Заводимо в шпицю. Відступивши 7 см від краю, робимо загиб
під кутом 90 градусів. В підставці для вудлища свердлимо отвір з боку. І заводимо нашу спецію. І на іншому кінці робимо загиб під кутом 90 градусів догори. Від шляпки на спеці позбавляємось. Фіксуємо на швидку ебоксидку. Зробимо систему фіксації. Обіжмемо термоусадкою голий метал. Із нержавіючого дроту 0,8 зробимо пружинку. Намотувати будемо також на велосипедну спецію. Відміряємо 9 см. Закрутимо на кінець спеці, там, де у нас залишилась різьба. Далі знадобиться магазинний сигналізатор. Бубенчик монтуємо на нашу пружинку. Свердлимо глухий отвір. Вкрутимо на гарячу шуруп в отвір. Укоротимо. В грузу на 20 грам свердлимо глухий отвір. І садимо на ебоксидку наш шуруп. Таким чином груза можна підбирати різні. Заряджається він дуже просто. Ставимо в вудлище бургачик і потім нитку. Так під низ крючка раз і все. Ще раз показую. Раз і все. Потім, коли в нас клює, чуткий, дуже чуткий.
Взагалі, навіщо я його робив? Щоб коли буду рибачити от такого з цієї сторони, щоб не наблюдати, там, не крутити голову, як воно там кліє чи не кліє. Собі дивишся спереді. Ось його видно цей бубенець. Так воно починає клювати, зразу видно. Можеш підсікати. А потім, коли рибка клюнула, підсікаємо, і воно все спадає автоматом. Раз. Раз. Все чітко. І потім цей сигналізатор одіваємо на другий сигналізатор. І зажимаємо. Таким чином наш сигналізатор можна налаштовувати під течію. Наприклад, якщо течія невеличка, здвигаємо сюди. Якщо велика, то на самий кінець. І взагалі знято. Також сюди вставляється, як же ж він, світлячок для нічної рибалки. Друзі, якщо підбірка рибацьких саморобок вам сподобалась і була корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і все буде Україна!